Кожне наступне 24 лютого працює як портал у той самий ранок. Перші вибухи, дзвінки рідним, нова реальність, яка наступила, у яку ми не вірили, але до якої все ж готувалися, та до якої, як виявилось, неможливо бути готовим. Ірпінь став свідком бойових дій з першого дня, а впродовж наступних 2 тижнів зустрівся з ворогом та дав відсіч. Ірпінська біблійна церква була на своєму місці. Служила, годувала, укривала, рятувала стільки ірпінців, скільки це було можливо. З того ранку пройшло 2 роки. Таких, яких би вистачило на ціле життя. Ми пережили ворога біля наших домівок та те, що прийшло до нас і в нас після деокупації. Втрати, біль, лють до ворога, який не має людського обличчя. Ми втратили домівки, роботи, найстрашніше – рідних і близьких. Ірпінська біблійна церква за цей час втратила 4. Одного волонтера і 3 військових під час виконання бойових завдань. Ми втратили звичайний побут, коли були змушені жити часом цілодобово без світла і тепла. Ми навчились працювати між повітряними тривогами. Ми навчились навчати дітей у бомбосховищах. Ми навчилися жити з постійним болем від кількості загиблих, поранених, забраних в полон, страждаючих під окупацією. Того ранку, 24 лютого, ми шукали порятунок. Чи пам'ятаєте дописи в мережах? Закрийте небо. Через 2 роки ми розуміємо, що це не бліцкриг. Це довга, виснажлива, кривава боротьба, де навіть після перемоги ми оплакуватимемо надзвичайно високу сплачену ціну. Та з кожним днем війни, з кожним наступним обстрілом, кожним наступним злочином Росії проти нас, ми переконуємось, що ми боремося не проти людей, не проти плоті й крові, а проти правителів, володарів темряви цього світу, духовних сил зла на небесах. За 2 роки ми відчували безліч емоцій. Від неймовірного єднання у спільній боротьбі до втоми і розпачу. Від готовності віддати життя до бажання жити нарешті своє звичайне життя. Тільки зараз можна повною мірою сягнути, що має на увазі Слово Боже, коли каже про долину смертної тіні, Псалом 23. Ми йдемо нею ось уже 2 довгі роки. І наше волання до Бога: Господи, скільки ще? Чи побачимо ми перемогу за нашого життя? Та й чи буде це життя? Перед нами відкривається 3-й рік повномасштабної війни. 11-й від початку анексії Криму, Донеччини та Луганщини. Що він несе? Нові втрати? Наступи? Обстріли? А може перемогу? Та ці 2 роки наштовхують на сувору думку. Перед нами не стоїть питання кращого майбутнього, друзі. Це питання існування майбутнього як такого. Бо є щире переконання, що якщо зневіритись, припинити боротьбу, попереду буде тільки темрява. А ми не можемо цього допустити для тих, хто зростає зараз, і для тих, хто прийде після нас. Тому, друзі, 3 поради на 3-й рік війни. По-перше, продовжуємо зростати в залежності від Бога. Це означає невпинна вдячність Богові за те, що провів нас через ці 2 роки. Дякуйте військовим, які служать, обороняючи нас. Не переставайте хвалити Бога, бо Він і ніхто інший є володарем Всесвіту і історії. Приносьте Йому благання і заступництво за народ, за військових, за родини, які втратили рідних. Не втомлюйтесь благати Бога про перемогу, адже Він припиняє війни в усіх краях землі, ламає луки, трощить списи, палить вогнем колісниці. Псалом 46. По-друге, за 2 роки ми гостро усвідомили, що лише в спільності ми можемо вистояти, не знесилитись, отримати підтримку і відновлення. Саме помісна церква, домашня група, будь-яка спільність християн має стати місцем надії, підтримки, взаємодопомоги і турботи. Пам'ятайте, друзі, що в найскладніші моменти історії народ Божий плекав спільнотність. І щодня вони однодушно перебували в храмі, ламаючи по домах хліб, в радості і простоті серця приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість в усіх людей. Господь же додавав, щодня тих, які спасалися. Це рядок про життя церкви у важкі часи, гонінні переслідування. І по-третє, друзі, об'єднуйтеся, щоб служити ближнім. Волонтерство, долучення до різноманітних церковних команд служіння –
Це видатне лікування від депресії і марнування часу в розмовах про зраду і що все пропало. Турбота про військових і людей в потребі. Турбота про родини і знедолені є найкращим Христовим світлом в темні часи. Нехай світло ваше сяє людям, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославили Отця свого Небесного. Це повеління Господа Ісуса. Натхнення нам.